У власників собак, що мешкають неподалік скверу імені Олександра Усачова, свято. Адже саме вони першими у місті отримали новий майданчик для своїх чотирилапих друзів. Тут є все для активної прогулянки з улюбленцем. Можна пострибати через перешкоди, пройтися по колоді та просто побігати територією. До речі, периметр огороджено парканом. Саме тому тварини не заважають іншим відвідувачам. Ми, як хазяїва великих таких собак, не можемо відпустити. Спокойно бегать эту собаку, например, где-то в парке или вот здесь по территории. Поэтому, конечно, для нас, как хозяев, это максимально удобно, что каждое утро и каждый вечер мы приходим и спокойно отпускаем собаку. Нет вот этих вот восторженных взглядов по поводу того, что там выгуливаете в ненужном месте, да, там мы там с детьми и все остальное. Спокойно привела собаку, получила удовольствие, расслабилась и я, и собака. Вместе погуляли и пошли домой. У міськраді обирати локації під майданчики для вигулу собак розпочали ще торік. І наразі у планах створити ще декілька подібних зон. Ці майданчики передбачають звичайний вигул собаки, прибирання за собакою, щоб вона не бігала по всій території скверу, міста, зелених насаджень, а була огороджена, і власник собаки зміг прибрати за нею. Вже відомо, що майданчики для вигулу собак з'являться у молодіжному парку Новокодацького району, парку Шевченка, неподалік вулиці Калинової та на 12-му кварталі. Єгор Ромахло, Геннадій В'єтров, новини 11-го телеканалу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.